До нашого ефіру долучається Марина В'язовська, професорка Федеральної політехнічної школи Лозани, лауреатка медалі Філдса 2022, членкиня координаційного комітету Міжнародного центру математики в Україні. Пані Марина, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Марина, розкажіть, будь ласка, а чому от саме математика? Ну, важко сказати. Мені здається, що я її обрала ще, коли мені було років 12, або вона обрала мене, тому насправді, мабуть, я у своєму житті ніколи не бачила нічого більш цікавого, як для мене. Тому для мене вивчати математику і працювати у цій галузі стало цілком природним. А розкажіть нам, будь ласка, от про ті моменти, коли от ви робите відкриття, що відчуваєте? Ну, насправді, це, мабуть, одне з таких найбільших задоволень, які існують в житті. Це коли над чимось довго думаєш, що чогось не розумієш, і цей момент евреки, це, мабуть, такий насправді, я думаю, що багато людей мають подібний досвід, навіть якщо не в царині математики, то в якійсь іншій галузі, які вони займаються. І тому зрозуміти те, чого раніше не розумів, це таке, я б навіть не сказала задоволення, але це одна з тих речей, заради яких ми живемо, одна з тих вершин, які ми можемо у нашому житті досягнути. В минулому році ви отримали премію Філдса. Ми вас цим вітаємо. Це дуже важка робота. Дякую. Дуже складна. Ви над нею працювали більше 2 років, наскільки я зрозумів от з того матеріалу, який був перед нашою з вами розмовою. Розкажіть детальніше про це. Наскільки от було складно взагалі розв'язати цю задачу? Ну, як мені здається, це насправді для 2 роки для математики це не дуже великий час. І, в принципі, робота дослідника в тому, щоб думати над якимись складними питаннями. І це інколи може займати багато років. Тому, насправді, мені здається, що тут те, що це зайняло 2 роки, мені пощастило. Зараз над чим працюєте? Насправді продовжую розв'язувати математичні задачі, працюю в царині теорії чисел, працюю над геометричною оптимізацією, тому тут ще в математиці ще багато нерозв'язаних задач, в теорії чисел багато нерозв'язаних задач. І навіть якщо ми кажемо про такі задачі з геометричної оптимізації, як пакування сфер, навіть тут теж надзвичайно багато відкритих питань, тому я великий вибір, над чим працювати. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про Міжнародний центр математики. Для кого от він працюватиме? Це Міжнародний центр математики – це така ініціатива, яка виникла. Насправді, ідея ця існувала вже дуже-дуже давно, і, мабуть, не тільки у мене, і не тільки у нашої ініціативної групи, а у багатьох людей в Україні. І от минулого року, після початку повномасштабної війни, якось ми зрозуміли, що це, мабуть, зараз час для того, саме зараз час для того, щоб діяти. І наш девіз – це те, що Міжнародний математичний центр в Україні, він для всіх. І він для науковців, для аспірантів, для студентів, для школярів та також для звичайних українців, які мають зацікавленість у математиці. Тобто ми хочемо робити багато програм, спрямованих на ці різні групи людей. Хочемо робити такі лекції популярні, які були б доступні будь-якій, майже будь-якій людині. Робити спеціальні програми для школярів, спеціальні програми для студентів і також, звичайно, для науковців підтримувати математичні дослідження в Україні.
А ви як вчена, от власне у цій галузі, от якщо подивитися збоку, ви бачите потенціал у математиці зі сторони українців? Ну, я хочу сказати, що насправді математика, вибачте, Україна має надзвичайно давні, багаті і сильні математичні традиції. І є багато видатних математиків, про яких знають усюди в світі, які народилися, виросли або отримали освіту в Україні. Кожного року наша команда школярів на Міжнародній олімпіаді з математики доводить те, що в нас є дуже сильні школи, є чудові вчителі, є чудові учні. Тому тут в мене нема питання про те, чи є в нас потенціал. Так, він в нас є, але є й велика кількість проблем. І всіх цих проблем, звичайно, наш центр не зможе розв'язати. Але ми сподіваємося, що він матиме цей позитивний вплив. І до того ж ми хочемо додати щось таке, чого в Україні ще не існує. І подібні наукові центри, які є незалежними науковими інституціями, які справді вони мають дуже маленьку кількість людей працює у цьому інституті постійно, але ідея в тому, щоб через такий центр кожного року пройшло якнайбільше людей. Тисячі, бо подібні інституції існують в інших країнах, і там до тисячі людей кожного року проходять через цей інститут. І це справді центр, де люди зустрічаються, де обмінюються ідеями. І він, наша мета в тому, щоб мати вплив на усі інші інститути, університети, наукові заклади, які існують. Вже існують і вже працюють в Україні. А чому ви взялися створювати от науковий заклад під час війни? Це виклик для вас і для всіх? Звичайно, але це теж... Але мені здається, що саме зараз це такий момент, коли це можна створити. Бо, як я казала, бо насправді така ідея створити подібний центр, вона існувала вже давно. І навіть коли часи здавалися нам набагато сприятливішими, але його створення так і не сталося. А саме зараз, мені здається, по-перше, всі українці в усьому світі дуже об'єдналися, навіть українці всередини України, українська діаспора, українські науковці, які виїхали за кордон і мають досвід роботи в інших країнах. Тому зараз, мабуть, такий момент, коли ми всі хочемо щось робити, щось давати Україні. І є багато людей, які хочуть Україну підтримати, але, наприклад, з різних причин не можуть підтримувати армію безпосередньо або військових безпосередньо, але хочуть, тим не менш, підтримати українське суспільство у цей важкий час. Тому ми вирішили почати саме зараз, і ми сподіваємося, що саме зараз ця ініціатива стане успішною, і далі, як я сподіваюся, що цей центр існуватиме 100 років, 200 років, і приноситиме користь Україні і світу, і науці в усьому світі. Дякую вам дуже, пані Марина, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаємо вам успіхів і нових відкриттів. Ми за вас дуже вболіваємо. Нагадаю, дякую. З нами була на зв'язку Марина Авязовська, професорка Федеральної політехнічної школи Лозани, лауреатка медалі Філдса 2022, членкиня координаційного комітету Міжнародного центру математики в Україні.